64% українців не вірять, що карантин вихідного дня вплине на зниження показників захворюваності на ковід. Такі результати соціологічного дослідження групи «Рейтинг». Опитали 2500 людей, понад половина з них підтримують впровадження жорсткого локдауну на новорічні свята. 40% – проти таких обмежень. 55% українців готові зробити щеплення від коронавірусу, якщо вакцина буде безкоштовною. 40% не хочуть щеплюватися за жодних умов. Зазначається, що прихильників безкоштовної імунізації більше серед осіб старшого віку та жителів сіл. Молодь, зокрема в столиці, готова платити за вакцину.